Друзі, окрім театральних вечорів, у Тернополі вже зовсім скоро відбуватимуться масштабні спортивні події. Що це за події, коли вони відбуватимуться і яким чином до них можна доєднатися, поговоримо з гостями нашої студії. До нас сьогодні завітала Галина Федорович і Наталя Фігурська. Доброго ранку! Доброго ранку! Друзі, розказуйте секрети, що за події? Ну, насправді, самою масштабною такою подією в Тернополі саме в велосипедному спорті будуть традиційні 25 вже велоперегони пам'яті тернополянина майстра спорту Володимира Філіпенка. Вони проходять вже п'ятий раз в рамках чемпіонатів України, тобто статус вже досить такий масштабний. Ми чекаємо близько 230 учасників. Це багато. Так, дійсно, це багато, як для українських навіть перегонів. Вік учасників 13-16 років, тобто це сама молодь, саме те, з чого починаються взагалі професійні велоперегони. І, скажімо так, такі традиції в нас в Тернополі вже досить давно. Ми виховуємо, ця гонка виховує майбутніх чемпіонів. Можемо похвалитися, наприклад, минулорічний переможець Андрій Пономар, який став абсолютним переможцем минулого року, цього року став чемпіоном Європи. Круто. Тобто гонка ця дає скільки досить років? Скільки йому зараз 16 років. 16 років. Так, він чемпіон Європи серед юніорів. Ця гонка дає дуже багато таких стартів, тому що в нас навіть наші тернополяни, які ставали переможцем, і я в тому числі, далі стають визначними спортсменами, стають майстрами спорту міжнародного класу, переможцями кубків світу, переможцями чемпіонатів України. Це такий поштовх для майбутніх завершень. Поштовх, тим більше, що наша гонка відрізняється трошки від всеукраїнських інших, тому що у нас є такі традиції, як ми нагороджуємо переможців дубовими вінками, переможці випускають голубів в небо. А чому саме дубові вінки? Це якась символіка? Ну, знаєте, це як от олімпійці нагороджуються такими віночками. Така, лавровими віночками. Колись наші митці запропонували таку традицію в нашій велогонці, і вона підтримується вже протягом багатьох років. Тому це така ізюминка, така цікавинка, родзинка цих велоперегонів. І з нагородженням проводиться взагалі гонка протягом 3 днів. Ми маємо гонку з індивідуальним стартом, групову, та в центрі міста в неділю 8 числа буде проводитись гонка критеріум, одна з самих цікавіших і таких самих активних гонок взагалі в велоспорті. Це ж і видовищне явище? Так, це досить видовищне, тому що вони їдуть по колу, тобто практично всі глядачі мають можливість спостерігати кожних 2 хвилини на швидкості біля себе, повболівати, практично кожне коло може мінятись лідер. Це така цікава і досить швидка гонка, тому вона є цікавою для глядачів, і для суддів, і для спортсменів. Ти можеш спочатку вигравати, потім програвати і навпаки. Тобто така вона активна. Якщо говорити про географію учасників, тих, які вже, мабуть, зареєструвалися, правда, для участі у саме цих велозмаганнях, яка вона? Наскільки вона обширна і широка? Ну, абсолютно вся Україна. До нас приїжджають з Донецька, з Києва, з Харкова, Бахус, Львівська область, Суми, так. Ну, насправді, дуже багато. Київ, географія масштабніша. Чи приїжджають гості із-за кордону? Так, до речі, є така традиція. В нас дуже часто відвідують гості з Білорусі. Бувають, дівчата приїжджають і юнаки. Цього року ми чекаємо команду з Молдови. Тому, в принципі, так, ми маємо гостей за межі України. Змагання відбуватимуться 3 дні. Учасники з інших міст України матимуть нагоду побачити Тернопіль, який він гарний. Вони тренуються, коли приїжджають сюди? Де власне, вони можуть оце свої тренування проводити? Ну, насправді, в нас зараз досить непогані траси зроблені і на Львівську об'їзну, і на Збараж. Ну, практично так, вони живуть в центрі міста частіше, ну, в принципі, по всьому місту. І виїжджають на наші траси, тренуються, можна побачити їх. Коли починається велогонка, велосипедистів можна побачити всюди по місту, тому що їх досить багато, вони їздять групами людей. Одразу видно, що у Тернополі щось відбувається масштабне. Яку дистанцію вони долають? Припустимо, в індивідуальній гонці, яку дистанцію їм повинні? В індивідуальній гонці ті, що старші юнаки і дівчата, вони їдуть 15 кілометрів, а молодші – 10 кілометрів. Найбільша дистанція в них в груповій гонці – це 60 кілометрів, і молодші вони їдуть 50-40 кілометрів.
Галина, насправді не тільки велозмагання відбуватимуться у Тернополі, ще, правда, ще відбуватиметься масштабний спортивний захід. Власне, велозмагання, але новинкою цього є змагання серед любителів. Вперше проводиться на велике прохання тернополян. Ну, як ми бачили, ще минулого місяця доволі класно тернопляни підтримали взагалі велогонку на МТБ, маунтенбайку, і запросили ми ще їх взяти участь у шосейних змаганнях. Але розуміємо, що любителі хочуть щось цікаве і нестандартне. Вони до цього готуються, але не настільки сильно, настільки спортсмени впродовж взагалі років. Ось, і цього року ми запропонували їм такий тур Тернополя, називається, яка складається з двох днів. Перший день – індивідуальна гонка на час поруч з спортсменами, власне, юнаками і дівчатами, скажімо так. Ось. І також вони долатимуть 15 кілометрів. Другою родзинкою буде не гонка критерію. Також в центрі міста називається гонка з вибуття. Власне, це ексклюзивна гонка, яка проводиться на трекових змаганнях. Але оскільки ми вирішили щось внести своє, ця гонка вперше проводиться на шосейних дорогах. Чим цікавою? Тим, що на кожному колі останній гонщик, який перетинає лінію, вибуває. Знімається. Вибуває, власне. І ми будемо бачити такий фінішний спурт між двома спортсменами. Поки що в нас зареєстровано близько 20 спортсменів. Ми надіємося, що велику делегацію зі Львова любителів. Також до неї допускаються наші майстри спорту Тернополя, які в нас є доволі багато. І надіємося, що доволі буде швидкісною і цікавою. Тому запрошуємо всіх тернополян. О 10:30 стартуватиме гонка з вибуттям та гонка критеріум біля готелю Тернопіль в неділю. Тому я думаю, що ваші оплески і взагалі підтримка буде дуже важливою і потрібною. А де можна реєструватися? І хто? Які критерії? Хто цей любитель? Я можу взяти велосипед і бути вікові рамки, наприклад. Якщо у вас є страховий поліс, у вас є шолом, у вас є справний велосипед, велике непереборне бажання, і вам більше, ніж 18 років, я думаю, що ви можете взяти участь. Щоправда, ваші суперники будуть доволі сильними, і будьте готові випасти першими. Ви згадали про велосипед. У нас у студії «Файного ранку» є точно велосипед, але він, я думаю, непридатний для таких змагань. Якщо ти початківець, якщо ти відносно недавно придбав велосипед, що має бути в наявності саме в велосипеді, аби взяти участь у таких змаганнях? Ну, власне, справний гальма. Велосипед, гальма, справні гальма. Та справний повністю, оскільки на спущених шинах ви навряд чи далеко доїдете. Будь-які, якщо у вас там перекидка чи інші, чи педалі, чи сідло буде незручне. Так. Це спровокуватиме до якогось падіння або до травм, тому подібне. Тому для цього є судді, які перед початком змагань стараються максимально перевірити. Кожен спортсмен розписується в стартовому протоколі про те, що його велосипед справний, що він знає правила дорожнього руху, що робити в тих чи інших ситуаціях, і також знає правила з велосипедного спорту. Чи можливо буде під час оцього любительського заїзду можливість взяти в оренду велосипед і все спорядження? Чи не проглянули організатори? Поки що ми це не передбачаємо, оскільки в нас це вперше. Так. Є, наприклад, в інших містах, там в Києві, коли є такі фіксовані велосипеди, і вони даються в оренду. Але оскільки наша гонка є доволі швидкісна, траса, наше кільце, яке має близько 900 метрів, є доволі швидкісним, з крутими поворотами. Яку швидкість вони можуть розвинути? Я думаю, що понад 50 км за годину, а то і швидше. Особливо зі спуску вони можуть йти під 80. Тому прохання до тернополян, якщо бачите, що триває гонка, будьте дуже акуратними, дивитися по сторонам, оскільки можна випадково, вас можуть підвести десь ближче до фінішу. Це і вас можуть підвести, і це завадить спортсменам здобути якусь перемогу. Звісно, тобто це може провокувати якісь певні травми, і тому будьте акуратними і обережними безпосередньо на трасу. Нагадаю, що траса пролягає вулицями, стартує від вулиці Замкової біля готелю Тернопіль. Далі вони повертають на Сагайдачну, спускаються по Листопадовій біля міської ради, повертають вліво попри Білий дім і повертаються по Замковій вверх. Красивий наш підйом біля роддому, де буде теж запекла боротьба, я думаю, буде досить цікаво. Мені одразу згадуються гонки з Тур де Франсу чи інших, де люди стоять і активно вболівають, підтримують. Чи можуть тернополяни там водичкою якось допомагати спортсменам? Чи цього не варто враховувати? Бо я думаю, будуть люди, які бажатимуть спортсменам допомогти, якось посприяти. Чи спортсмени везуть це? Я думаю, що ніякому разі не допомагати, адже гонка критерію є настільки швидкісною, що це може тільки завадити спортсменам. Ніхто не буде просити водички однозначно. Це недовгі дистанції. Так, це недовгі дистанції, оскільки вони загалом долатимуть, наприклад, юніори долатимуть більше, понад 30 кругів, наші аматори близько 20 кіл. Це ми розуміємо, що 20 кілометрів для велосипедистів, коли вони долають понад 200.
це не є така велика дистанція, коли б їм була потрібна вода, тим більше, що вода в нас буде від наших партнерів безпосередньо на старті фініші, вони можуть в будь-який час підготуватися до цього. От, я навіть ніколи не бачила, щоб спортсмени, маючи фляги, які дозволяються, використовували їх час критерію, того, що на ці швидкості вам просто нереально, немає часу. Це лишня трата часу для того, щоб... І небезпечно на такій швидкості пити воду. Зрештою, будь-які організатори будь-яких змагань мають собі таку величезну, масштабну, амбітну кінцеву мету, яка найбільша кількість учасників хочеться, зокрема, вам, аби була присутня на таких змаганнях? Насправді, для дитячих чемпіонату України, для дитячих змагань, цифра 230 є доволі великою. Ми розуміємо, що більша кількість буде набагато важче, адже нам треба відзнати ширшу трасу, зовсім інші вимоги. Адже для проведення таких змагань потрібна і безпека, і відповідна кількість, і поліції, і швидких, і тому інше. Тому я думаю, що надвоєлі є комфортною ця цифра. Ми, по-моєму, довели її до максимуму. І цього достатньо. Що стосується любительських змагань, довести її до цифри 150 було б дуже круто. В Україні проводиться український аматорський тур, де вони багато різних організаторів разом збирають відповідно свої гонки і разом нараховують певну кількість очок. Попала б тур Тернополя в цей тур, було б дуже класно. У них є багато вікових категорій. 6 – це доволі багато. От, поки що в нас тільки дві вікові категорії – 18-39, 40+, і жінки. Ось, збільшити кількість учасників до 150, так що в кожній категорії було 30-40 чоловік, було б дуже круто. Я думаю, що це в майбутньому, плюс ми надіємося, що нам таки поремонтують максимальну кількість доріг, не тільки основні магістралі, а й звичайні. Ми всі на це сподіваємося, насправді. Абсолютно, адже буде можливість перекрити повністю рух, зробити красиве кільце, красиву гонку, де б вони не тільки дивилися, де б що не мають об'їхати, а таки на швидкості долали. На швидкості долали, ловили кайф від цього. Ось, і знову ж таки, в нас доволі красиве місто, в нас доволі красиві краєвиди. І вони отримали від цього максимальне задоволення. Ось, тому запрошуємо усіх в Тернопіль. Найяскравіші враження можуть отримати на фініші. Ще раз нагадайте, де, власне, фініш відбуватиметься? Чемпіонат України фініш буде проводитись прямо на біля входу готелю Тернопіль. Так, там буде досить помітно, тому що ми це відгороджуємо для безпеки спортсменів. І там саме цікавіше це там. Якраз після закінчення підйому саме така ділянка дороги. Фінішна пряма. Так, там, де максимально спортсмени можуть показати свої здібності. Друзі, спасибі, що ви сьогодні до нас завітали. Дякуємо, що проанонсували. А усіх тернополян максимально закликаємо доєднуватися до таких змагань, або брати участь, або просто вболівати, аби спортсменам було набагато приємніше проводити власне участь у таких змаганнях. От так, Тернопіль – веломісто, і ми радіємо з того, що такий захід відбувається.